Вітаю вас в ефірі програма «Замки та фортеці України». Мене звати Наталія Радченко. Цього разу мова піде про Луцьку фортецю або ж замок Люберта, як його ще часто називають. Цей замок без перебільшення бачив кожен українець, навіть якщо ніколи не був у Луцьку. Адже зображення його 28-метрової вхідної вежі розташоване на українських грошах. А саме на купюрі в 200 гривень зі зворотнього боку. Те, що зображення фортеці красується на звороті українських грошей, не просто збіг обставин. Корінні лучани запевняють, що кожен мандрівник, який завітає до Луцька, матиме неабиякі перспективи на подальше життя. Отже, коли ви в'їжджаєте до міста, обов'язково візьміть у руки 200-гривневу купюру. Від цього моменту ви забудете, що таке безгрошів'я. Колись був в'їзд і вхід до замку, облаштовані підйомними мостами. Сьогодні на в'їзній вежі є замуровані арки. Цю башту ще називають Соколиною та Любартовою. Назва кожної з башт фортеці дуже логічна. В'їзна башта знаходиться на вході, тобто на в'їзді. Стирова башта розмістилася понад рікою Стир. Третя башта називається Владича, тому що гроші на її утримання довгий час давав владика. Висотою у 28 метрів в'їзна башта вирізняється з-поміж інших двох та вражає своєю масивністю та архітектурою. Аби піднятися нагору на найвищу точку Старого Луцька, найближче до неба, потрібно здолати чимало сходинок. Окрім мандрівників, поспішають сюди й новоспечені молодята. Вірять, якщо тут взятися за руки і спільно промовити молитву, союз буде міцним, надійним і довговічним. Вірив у це свого часу і володар Луцького замку князь Любарт. Історія великого кохання, яке подарувало місту замок, зародилася ще у 14 столітті між литовським князем Любартом та луцькою княжною Бушею. Князь одружується з волинською панянкою та отримує у спадок місцевий замок. Подейкують, що саме заради дружини Любарт і взявся його розбудовувати. Зведена фортеця останнім князем Галицько-Волинського князівства Любартом у 14 столітті. Князь замінив старі дерев'яні укріплення на нові кам'яні. Кам'яницю зводять не один рік. Мало бути три вежі, наче символи віри, надії та любові, а посередині – церква Івана Богослова. На жаль, Буша не дожила до завершення будівництва. Помирає молодою, не залишивши Любартові нащадків. Князь безмежно тужить через втрату великого кохання. Переповідають, що з ним коїлися дивні речі. Приміром, щоразу навесні, коли дівчата збирали на луках квіти, плели вінки і залишали на полях, Любарт поночі ходив, збирав їх докупи і ніс на могилу Буші. Князь дуже шанував пам'ять померлої княжни. Її могила завжди була заквітчена. Тож мурами фортеці не гуляє привид Буші. Її душа заспокоєна. Та про іншу дівчину, доля якої пов'язана з Луцькою фортецею, у стінах цього замку і нині ходять чутки. За князя Любарта у замку з'явилася й одна з найвідоміших легенд. Мовляв, закохався комендант замку у вродливу дівчину Оксану. Та не відповіла йому взаємністю. Тож розлючений капітан збезчестив дівчину, а потім віддав своїм солдатам, щоб вони її вбили. Тож подейкують, що нерідко замком вночі ходить привид дівчини без обручки на пальці. Правда це чи ні, достеменно невідомо, та абсолютно правдивим є інший факт, який відбився на сторінках історії. Зараз яйця найчастіше використовуються в кулінарії, а от за часів Люберта це був першокласний будівельний матеріал. Саме за допомогою яєць звели верхній замок. Можливо, тому він достояв до наших днів. Людська пам'ять зафіксувала, як насипав князь Любарт греблю до граду, загативши ріку Стир, як влаштував у в'їзній башті підйомний міст, як поступово замінював дерев'яні укріплення на муровані, домішуючи у розчин курячі яйця. Замінивши дерев'яні укріплення замку кам'яними, він змінив і зовнішній вигляд, і міць фортифікації міста.
Дмитро Люберт влаштує у Луцькій фортеці столичну резиденцію уряду та глави держави. Саме роль останньої столиці Галицько-Волинської держави в спадкоємиці Київської Русі робить цей замок відмінним від усіх замків України. За князювання тут Дмитра Люберта, сина литовського князя Гедеміна, у стінах фортеці зосереджуються всі органи управління Волинню – адміністративні, судові та церковні. Історики стверджують, що Луцький замок ніколи не був завойований силою. Він добровільно переходив від одних власників до інших. За дві світові війни сюди не впала жодна бомба. Фортеця не має у своїй історії ні великих зрад, ні таємних убивств, жодної злої крові. Це чистий замок, бо тут живе любов. У 1392 році у міста з'являється новий хазяїн – князь литовський Вітовт Великий. Під час правління великого князя Литви Вітовта у Луцькому замку проходив відомий з'їзд монархів європейських держав. Та це й не дивно, адже Луцьк був другою після Вільно столицею Литви. Січень 1429 року приносить цій фортеці світове визнання. Вітовт запрошує до Луцька європейських монархів з метою вирішити низку важливих для тогочасної Європи проблем. Зокрема, римський імператор Сигізмунд, найповажніший з делегатів, запропонував скликати Вселенський собор і встановити єдність між двома гілками християнства. У присутності багатьох русинів цісар заявив, що святість догматів віри православної не поступається перед вірою католицькою. І хоч це питання так і не набуло подальшого розвитку, завдяки середньовічному саміту місто Луцьк було нанесено на всі європейські карти. На самміті розглядається також питання спільної коаліції проти могутньої Османської імперії і, між іншим, коронація Вітовта. Багато переказів складено і про славнозвісну корону Вітовта. Папський нунцій уже віз до столиці Волині обсипану діамантами корону. Та чи вона зникла десь у дорозі, чи, як стверджує луцька легенда, її розрубали на шматки і розвезли по всій Європі, та стати королем Вітовту не судилося. Кузен Ягайло рішуче відмовився вважати Вітовта самодержцем, хоча володіння князя простягалися від Балтики до Чорного моря. Місцеві кажуть, що родич просто позаздрив красі діамантової корони. Правління Вітовта Кейстутовича у місті не забули. Нині серед міських топонімів є Вітольдів колодязь. До речі, саме під час князювання Вітовта у замку з'являється владича вежа. Мури нарешті замикають кільце між усіма трьома баштами. Після смерті Вітовта польський король спробував оволодіти Луцькою твердинею, а через неї і всією Волинню. Проте у час короткої, але жорстокої і кровопролитної Луцької війни 1431 року страж Волині витримав понад місячну облогу і руйнівні штурми польського війська та відстояв незалежність краю. Зміщений з великокнязівського столу в Литві під час польсько-литовсько-руської війни князь Свидригайло Ольгердович як альтернативу обирає Луцький замок та розбудовує тут свою резиденцію автономної держави за литовським зразком. Великий литовський князь Свидригайло остаточно втілить задум Люберта і добудує замок. За Свидригайла Луцьк претендував на об'єднавчий центр всієї України-Русі. У князівській раді 1436-1438 років засідали київський воєвода та подільський староста. Саме за часів Свидригайла Луцький замок став повністю цегляним з трьома вежами однакової висоти. Та після його смерті у 1452 році Луцьк втрачає значення центру. Проте навіть коли замок не є резиденцією правителів, він все одно залишається могутньою фортецею, що надає притулок місцевим мешканцям, захищаючи їх від спустошливів набігів на межі 15-го і 16-го століть. Крім того, ця споруда залишається центром адміністративного, політичного і духовного життя краю. У підвалах башт розміщувалися в'язниці, а у замковому палаці навіть була спеціальна кімната для допитів.
У ній допитували правопорушників нешляхетського походження. Правосуддя у ті часи більше нагадувало інквізицію. Так, у 1583 році нещасну служницю Анастасії Охлоповської піддали тортурам, бо дівчина була свідком того, як Охлоповська вбила свого чоловіка Бориса. Намагаючись приховати правду, яка обов'язково випливла б, родичі Охлоповської викрали дівчину з в'язниці, вбили її та вкинули тіло до криниці. У Стировій вежі також знаходився архів, що зберіг для Волині й України 1,5 мільйона історичних документів, і лише п'ята частина з них до сьогодні прочитана, видрукувана і знаходиться у науковому обігу. До речі, зроблено це було у часи царського самодержства, а за роки радянської влади і незалежності України їх опрацьовано менше, ніж 0,5%. Деякі з цих документів написані рукою гетьмана України Івана Виговського. Тут також універсали гетьмана Мазепи, матеріали у справі слідства і страти Данила Братковського, заяви Івана Федоровича, описи міст і сіл, замків і маєтків, храмів і монастирів, документи з життя, праці і побуту всіх верств населення. Під владичою та Стировою вежами також були доволі великий підвал, у якому на випадок облоги зберігали провіант. До речі, зараз у владичій вежі розміщено єдиний в Україні музей дзвонів. Тут можна не лише подивитися на унікальні старовинні дзвони, але й насолодитися їхнім співом. Про могутність старовинного Луцького замку свідчать його розміри. Довжина усіх стін верхнього замку складає майже чверть кілометра, а ширина подекуди сягає 4 метрів. Раніше стіни фортеці мали своєрідні зубці, та у 15 столітті їх замурували, а висоту стін збільшили на 3-4 метри. Крім того, споруди бійниці в 2, а подекуди у 3 ряди придатні для вогнепальної зброї. Загальна висота їх сягала до 12 метрів. Із внутрішньої сторони вздовж стін пнулися дерев'яні настили в декілька ярусів, з яких під час облог воїни стріляли по ворогові. Перебудовини раз проводилися й пізніше, адже спочатку замок був у стилі романоготичної архітектури, але згодом у середині 16 століття він набув рис Ренесансу. Крім верхнього, існував ще й нижній або окольний замок. До наших днів залишився тільки високий замок. Від окольного ж лишилась тільки вежа князів Чарторийських. Окольний замок оточував головне тогочасне місто. Він мав 7 башт, що підсилювали обороноздатність верхнього замка з півдня і заходу. В'їзд на його територію здійснювався за допомогою моста, перекинутого через рів, що наповнювався водою. Вежа князів Чарторийських мала бійниці і амбразури, перетворені згодом у вікна. Та башти нижнього замку, як і його стіни, розібрані у першій половині 19 століття. Наразі Луцький замок відкритий для відвідувачів. Сюди приїжджають не лише помилуватися з середньовічною архітектурою, а й відпочити, розважитись. Замок. Україна багата на замки та фортеці. Побачимось!